Тенісні корти на завершальному етапі. Цей майданчик продовжує спортивну зону біля Сичавського ставка. Наразі завершуються загальнобудівельні та облицювальні роботи. Висаджено квіти та кущі. В будівлях будуть вбиральні, роздягальні, душові, адміністративне приміщення. На цьому місці планується дитяче кафе. Тепер облаштують автостоянку та нанесуть розмітку ігрових майданчиків. В оренді 26 соток, це 2600 квадратних метрів. І така ж, і ті ж 2600 квадратних метрів ми взяли на обслуговування. Чому така велика територія? Хоча нам достатньо було зробити тротуар від асфальтованої дороги сюди до місця, де ми зараз знаходимося, ну, нам треба було метрів 140 квадратних проложити тротуарну плитку, і люди могли б сюди піти. Але враховуючи, що в нашій компанії чи в нашому товаристві із 7 учасників, із 7 акціонерів двоє южненців, в тому числі я, то ми наполягли на тому, що тут має бути оаза, тут має бути красота, достойна міста Южного, так як у нас є орієнтири палац культури територія, у нас є територія Олімп, доглянута. Ми вирішили, що тут має бути так само красиво, і компаньйони не южненці, але вони зрозуміли нас і підтримали цю ідею, і вони на це виділили гроші, щоб ми це довели до ладу. При умові, що ми це доведемо, а потім вже будемо думати, як за цим слідкувати. Над проєктом почали працювати 5 років тому, та двічі будівництво зупинялося. Спочатку через карантин, потім через війну. Петро Кутинець розповідає, що розмах проєкту довелося скоротити, вартість оренди земельної ділянки зросла, а людей в команді інвесторів поменшало. Сформувалося нас 7-7 людей, які готові були, гроші їхні, організація наша, в тому числі моя, і таким чином на піку того бажання зробити це все було 7 інвесторів і план максимум того, що тут має бути. А потім, коли прийшов коронавірус і коли прийшла війна, бізнес у людей, у 3 людей пропав, грошей перестало бути. Двоє людей змушені були виїхати за кордон. І, власне кажучи, сьогодні на цьому етапі, на останньому етапі залишилося 3 людини з мінімальною кількістю грошей. Земля, за яку ми платимо оренду, вона поки що нам не приносить грошей. А оренда надзвичайно велика. 2 роки тому за рік треба було заплатити 56 тисяч гривень, ми їх заплатили. І, здається, в минулому році керівництво Кабмін прийняло рішення про підвищення ставки. Тепер наша земля буде там коштувати 86 тисяч гривень. В перспективі тут планується двоповерхова будівля. Проте наразі доводиться встановити тимчасові споруди. Розміщення на цій території 3 МАФів погодили під час архітектурної наради 5 вересня. Якщо є тенісні корти, необхідно, щоб дійсно були і роздягальні, і вбиральні, і душові, і щоб можливо було належно додавати адміністративні послуги, але і, скажімо так, необхідно оживляти дану зону, тому то і підтримали так, що і влаштування там невеличкого кафе. Петро Кутинець зауважив, що на обслуговування території потрібні будуть 4 або 5 людей. Співзасновник проєкту сподівається, що цієї осені вдасться запустити в тестовому режимі 1 тенісний корт.